На дотик. На дотик. Пане Євгене, з вас все-таки починаємо. Отже, книга зветься «Фінальний епізод». Ми так і говоримо, от і зараз ми говоримо, що остання, не крайня, а остання російсько-українська війна. Нам дуже хочеться, щоб ця війна, яка почалася, ну, по суті, 21 листопада 2013-го, тобто 10 років тому, та зима, яка нас змінила, яка не закінчилася, і яка дуже потужно залунала таким вибухом 24 лютого 22-го, от, щоб це був фінальний епізод. Але все-таки, чому ця книга і чому така назва? Ну, книга вимріювалася інша. До війни, і я після роману Іловайський «5 секунд, 5 днів», я кількох сценаріїв про війну, кіно, я думав, напишу книгу таку життєствердну, не про війну, там не мусить лунати жодного пострілу, і буду шукати от такого персонажа життєствердного, і от я побачив інформацію про пастора з Маріуполя, багатодітного батька, волонтера, і взагалі багато у нього чеснот, і мені стало цікаво. Спала на думку, да. Ага, що за людина. Я знайшов телефон, номер телефону, подзвонив пану Геннадію, він запитав, чи висерковлена я людина, я сказав, ні, він сказав, ну це ж божевілля, як ти можеш писати книжку про людину, про нас. Я сказав, ну і ми поговорили трохи, якось порозумілися, як люди одного покоління, і пастор сказав, ну, ідея настільки божевільна, що давай спробуємо. Ох. І ми зустрічалися досить часто, писали інтерв'ю. Ну, це все було до 24 лютого? Так, це все було. І моя книжка вимріювалася так. Думаю, ну, дуже добре, дуже добре. Пострілів тут точно не буде. Ну, а потім війна, і за якийсь час я знайшов пастора, подзвонив, дізнався про перипетії Маріуполь, виїзд, евакуація, родини і так далі, і так далі, і так далі, загибель доньки, капеланський батальйон, і тут все склалося. Тут все склалося, і плюс той бекграунд, який у мене був по архівним матеріалам, я це все склав, і ось вийшла ця книга «Фінальний епізод війни, що триває 400 років». І забігаючи наперед, тобто тут не тільки про фінальний епізод, тут і про ці 400 років? Ну, фактично так. Тобто тут не одне тільки покоління, ми так привідкриємо. Ідеологічно, ну, якщо брати, то це про це зростання людини, це от якраз історія пастора, історія радянського хлопчика, такого ж, як і я, і багато людей, які... Ну, я думаю, тут я хочу передати слово якраз пану Геннадію, він дуже гарно це формулює. Тому що це покоління, тоді йдеться про конкретного героя. Ну, так. Пане Геннадію, отже, давайте тоді про війну, яка почалася, продовжилася в 14-му. Де ви тоді були в 14-му, і якщо це Маріуполь, Маріуполь потерпав. Ми пам'ятаємо, що було в 14-му, і яке було щастя, що Маріуполь залишився українським де-факто і де-юре, тому що всі інші землі Донеччини, Луганщини і Крим, вони все одно українські, але де-факто там ворог. Отже, давайте трохи 14-й, а далі вже про фінальний епізод. Ну, я маю надію, що я впевнений, що в 14-му я теж мав участь в обороні города, міста мого. За тиждень до розстрілу Бориса Німцова, його спитав хтось з журналістів, чому Путін не взяв Маріуполь. І його відповідь була мені таким компліментом, тому що він просто повторив фразу, яку я говорив, коли ми строїли окопи навколо мого міста з моїми синами, там 70 людей приїхало, 40 з них були мої друзі, мої сини, дорослі. Ми діточок евакуювали, а мої старші сини були зі мною. І в той день була загроза обстрілу, оці перші окопи навколо міста. Я повторював журналістам, які підскакували, дуже швидко інтерв'ю і тікають, одну і ту же фразу. У мене було воспалення легких, і в той день я наступив на розтяжку, слава Богу, це сигнальна міна, отут взорвалась контузія і таке. Але ж я повторював
кто-нибудь розбудіть мене. Я священник, батька, ну, на той час там 33 дітей, русский етнический, моя мамка из-под Питера, батька из-под Курска, дед українець. Я рою окопи від русских танків під Маріуполем в 21-му сторіччі. Я казав, хто-небудь розбудіть мене. Так от, я повторював це багатьом телеканалам, це по всьому міру пройшло. Але ж спрацював телевізійний ефект. Uh-huh. Казалось, що все місто вийшло і роє та копи. От нас там було там всього. Але ж іменно цю фразу Борис Німцов за тиждень до розстріла і сказав, знаєте, Путіну доложили, що русські люди з діточками роють окопи від русських танків в 21-му сторіччі, і, мабуть, вони вони не були тоді готові от прямо от по дітям лупити з танків. Через три дні вони почали, вже все, всі тормоза. Але ж було де сховатися нашим захисникам, моїм синам, які пішли воювати. І була вже лінія збудована оборони. Їх надії, що вони вкатяться в місто із хлібом, солью, їх зустрінуть, вони якось пішли. Все пішло не так. Але це було літо 14-го, весна-літо 14-го, так. І настала зима 22-го. В українському Маріуполі, який змінився, ну, ми багато про це говорили, що від 14-го Маріуполь переживав такий ренесанс певний і таку свою унікальну українську історію. І його так захищали саме тому, що були впевнені, що тепер місто готове до будь-яких атак. Що для вас, коли, я знаю, що не 24 лютого, в Маріуполі раніше почалося, там з 18-го, 19-го. Бої були достатньо активні, але ж ми до того готові були. Ми не готові були до предательства, для колон, які підуть з юга і заблокують місто. Це був для нас такий. Окупований Чонгар. Маріуполь. Да. Так. Чонгар, а далі, да. До цього були не готові. І як це переживали? Ну, ми були більш готові, ніж хто-либо. Бомбосховище в моїй церкві було, ну, скажімо, по маріупольським меркам того часу, люксовим. Там діточкам показували мультики і дарували подаруночки, проводили конкурси в той час, коли рядом дев'ятиэтажки складували самолітні бомби, коли драмтеатр і так далі. Вже після драмтеатру навіть. Так, ми готувались і зробили, закупили матраси, генератор, топливо, воду, там якісь продукти. Але ж ми були готові там на 50 місць, але не на тисячі людей, які там пройшли. І це був жах. Перші же часи, коли ми мчались, розорвані тіла, одному мужчині я допомагав складати куски його жінки, матері, троїх діточок. Ми тут же кинулись вивозити людей з-під обстрілів. Але нам сообщили, нам віддали приказ. І сказали, 40 хвилин йде колона з юга, місто буде заблоковано, це приказ, дитячі будинки, вивозити. 40 хвилин. Мені повторила розвідка, не 45, не 50, пастор, 40 хвилин. Слава Богу, опять-таки ми були готові, діти були зібрані, тривожний рюкзачок, документи, і через 38 хвилин ми вивели наші дитячі дома, дитячі центри. Найбільш страшний сон, ночний кошмар, який всі ці 20 місяців мене турбує дуже часто. Коли я прокидаюся і мокре простиня страха від пота, то це сон, що я не встиг вивезти мої дитячі будинки. Ми буквально на перегонки з російськими танками в останню мить ми вискочили. В дорозі мені дзвонить розвідка, пастор, газу, швидше, вони дуже близько, вперше будуть, перекроють траси. Ми вивезли дітей в останню мить, обняли їх, попрощались, наридались і рванули назад, питаючись прорватися в Маріуполь, але вже місто ми три попитки приймали, ну, упирались в лінію фронту, вже не могли повернутися.
Але ж все це і дуже багато цікавих подробностей, вони в книжці. Для мене дуже важке чтіво. Я вже пред'являв претензії автору, то я дуже багато нахлюпав носом і декілька разів буквально істерики були. Це дуже для мене, ну, як дуже твоє... живе. Да, воно... І дуже чіпляє за серце. А коли завершили роботу над книгою і дали читати головному герою і тим, хто у вас першими читає ваші твори, пане Євгенію? Ну, я ось скажу, що якраз перший цей відрізок – це історія героя. Це от 55 років, які він прожив, головного героя. Другий часовий відрізок – це зростання героя і зростання держави української, як герой зростає з державою, як він змінюється. Це 30, це злам Радянського Союзу, становлення незалежності, 90-ті. І от як ми йшли, і там от якраз про той омріяний український Маріуполь також є. Який не додали добудувати, тому що вони знали, ще 5-10 років і все. Так, так, і все. І все, там просто буде Україна 100%. Повно. Так, так. Якщо вже книжкові виставки там проводили, то локи, то це взагалі, і люди приходили, купували книжки. Українську книжку і черги. 10 років тому уявити таку історію було просто неможливо. Так. Але зараз... До 14-го було неможливо, так, а після 14-го так. Вірно. І третій відрізок – це ось ці 400 років, коли народ, як українці, вони, які прийшли з Жечі Посполітої, з Гетьманщини, на Слобожанщину, оці от території, зі своїми вільготностями, вільні люди, домовилися з московським царем, що вони будуть боронити ці дороги від татар, ну і будуть жити своїм життям, ніхто їх не буде чіпати. Ну, який московський цар це дозволить. Так, і минає який московський там... цар дотримує своїх обіцянок. Абсолютно так. Точно. 10-20 років і починається оце потихеньку відщіпування, відгрібання, закріпачення. Ну і ми знаємо, чим це закінчується, що не можна читати в церкві українською мовою, називати, хрестити дітей українськими іменами, книжки друкувати, ну і так далі. Останній епізод, тому що ми мусимо це припинити. Ми мусимо остаточно постати як... нація, як народ, чому не вільний. Чому не дочекалися вже от перемоги такої, яка, ну, дасть можливість видихнути і тоді писати? Чому книга вийшла, поки ще йде війна, і ми не знаємо, скільки вона буде йти? Ви знаєте, я вмію це робити. Я вмію писати такі книжки. У мене досить... довгий стаж журналіста, я сподіваюся, що я вмію слухати людей, вмію записувати за ними, маю емпатію. Ну, принаймні, Іловайськ і те, що вже було створено, так, воно вірно. Підтверджує, але це нове. І так. Це за нових все-таки обставин. Так, я маю свій погляд, і я маю свій досвід болю. От. І це все дає мені це право зробити цю книгу. І от моя книга – це книга усвідомлення і шляху, тому що це книга усвідомлення і шляху головного героя Григорія Мотуза, він має там таке ім'я. Таке ім'я. Ага. Інших героїв, які також проходять довгий шлях і болісний шлях, але вони усвідомлюють і себе в цьому шляху, і кінцеву мету цього шляху. Ось я так би охарактеризував цю книжку. Ну, вже пан Геннадій сказав, що там виписав вам вже критику, бо йому так непросто це читати. Хто ще з найближчих, хто читав, які були перші відгуки? Ну, ще близького кола читачів. Ну, у мене є друзі, філологи, яким я відсилав просто ще чорнетки, абсолютно там нередаговані. І вже відтоді було зрозуміло, що виходить щось дуже гарне у мене. За їхніми словами. Може, це не так, я не знаю. От, як то кажуть, книжка покаже, так, як так. Відреагують читачі. Ну, потім я запропонував видавництву, вони сказали, так, окей, нам подобається це. Видавництво? Віват. Віват. Харків. Угу. Ну, і потім ще кілька людей читали, яким я довіряю. І вони написали свої відгуки в Фейсбуці. Угу. Наприклад, там лауреатка BBC, дитяча література, Анна Коршунова, дуже серйозна письменниця. Тобто я довіряю її думці. І ну, вона приділила основну увагу якраз у цій 400 років, коли людина віднаходить себе за фотографією свого діда репресованого.
вона наштовхує героя на пошук свого минулого, і крок за кроком герой збирає оцю, да, оце древо своє. От. Не заради того, щоб знайти там якихось князів. І себе потішити. Так, да, і себе потішити, знаєте ж, багато хто замовляє, гроші шалені люди платять. А для того, щоб побачити, що сталося з його родичами, з предками, а виходить там Сибір, і цей потяг, в якому їде вагон Столипінський, головний герой, де він згадує це все, це ж той самий вагон, в якому везли, ну, умовно, через роки, довгі сторіччя везли українців і на волах в Сибір, поневолених, в таких вагонах, туди помирати, в концтабори, працювати на каналах, в рудниках, згинути там. Або стати потім росіянами і йти воювати проти своєї прабатьківщини. Радіо на дотик. На дотик.